На сьогодні Леді Гага перебуває у світовому турне «Born This Way Ball», що відбувається на підтримку її другого студійного альбому. Упродовж 2 місяців її виступи зможуть побачити жителі Європи, після чого вона вирушить на інші континенти. До Північної Америки співачка доїде лише на початку 2013-го, проте в якості відкупного вона додала 26 концертів у Канаді і США. Про це співачка повідомила у Твіттері, розмістивши посилання на конкретні дати. Однак її команда обіцяє, що концертів буде ще більше, де і коли саме буде оприлюднено пізніше. Але на цьому сюрпризи від Леді Гага не закінчуються. Зокрема, її новий альбом «Art Pop», який має з'явитись на початку наступного року, обіцяє стати справжнім проривом у світі музики. У заяві на своєму сайті виконавиця повідомила, що платівка стане свого роду мультимедійним досвідом і буде доступна прихильникам у різних форматах. Отже, альбом буде випущений в якості додатка до сучасних електронних пристроїв і гаджетів. Придбати студійну новинку можна буде і на традиційних носіях. Варто додати, що Леді Гага повторила цю вдалу ідею за ісландською виконавицею Бьорк, яка цього року презентувала подібним чином свій новий альбом.